Збили 17-річного хлопця на пішохідному переході у Кропивницькому. Сталося це зранку на проспекті Університетському. Наїхав на юнака 38-річний водій автомобілю ВАЗ. З власних джерел стало відомо, що постраждали студент першого курсу Центрально-Українського національного технічного університету. Наразі хлопець знаходиться в хірургічному відділенні дитячої обласної лікарні. У нього забої м'яких тканин по всьому тілу та забій гомілки. Потерпілий отримав цілесні ушкодження та був доправлений до лікувального закладу для встановлення отриманих ним ступенів тілесних ушкоджень. Обставини пригоди на даний час з'ясовують слідчі. Ще два комплекси автофіксації порушень правил дорожнього руху запрацювали від сьогодні на вулиці Вокзальній у Кропивницькому. Вони встановлені на перехресті з вулицею Габдрахманова. Камери, зокрема, вимірюють швидкість автівок. Наразі в місті функціонує всього 5 таких комплексів. Нових цього року більше не встановлюватимуть, розповіли у міській раді. Камери охоплюють повністю всі полоси дороги, тому що вони відслідковують в двох напрямках. Тобто два комплекси стоїть. І значить, ну, дальність там запрограмована так, десь метрів, по-моєму, від 20 до 50, наскільки я пам'ятаю. Тобто вони починають. Та це процес відслідковування швидкості. Воно не в определеній точці міряє, а як рухається авто, в процесі руху вимірюється його швидкість. Заслужений художник України Олександр Охапкін разом з іншими колегами по олівцю та пензлю у неділю відзначатиме своє професійне свято. День художника планує провести у майстерні, де працює над важливим замовленням. Це образ Божої Матері з немовлям. Наразі завершує роботу над ескізом. Мною було зроблено, як називають художники, картон для майбутньої роботи. Тобто він майбутньо буде переноситися на полотно, виконуватись фарбами. Цій роботі якби намагався зробити через олівець ту духовність, яку має випромінювати погляди Божої Матері. І ця якби Божа Мати спускається до людей і несе свого сина дійсно по нашій українській землі на зустріч майбутньому. Саме релігійний живопис – один з основних жанрів, в якому працює Олександр Хапкін. Любов до іконопису народилася у прабабусиній хаті, де у дитинстві майбутній художник бачив святі образи через призму природи. Далі живописця надихнули настанови видатної етнографки та мистецтвознавиці Романи Кобальчинської. Так, в його роботах з'явилося унікальне поєднання духовності з етнографією. Оці джерела, які мене підпитують, оце ці спогади – те, що я дивлюся зараз в іконах, і я маю якимось чином пройти через образ уже канонічний і пропустити його через українську душу. І тому оці всі шукання зараз продовжуються і, мабуть, будуть продовжуватися, скільки мені Бог дав життя. Образи з'являються в уяві художника. Його надихають досвід і природний дар, яким ділиться з нами. Тож за 10 хвилин бачимо, як на полотні під пензлем митця народжується янгол зі свічкою у руках. Маленький рух і образ наче оживає. На обличчі Божого посланця змінюються емоції. Точку чуть-чуть нижче отут. І вбираю от ці бліки. Він дивиться вже взгляд сам в себе. Ставлю таким образом і ставлю так от. Становиться більш зосередоточеним. Він живий. Робота над образом в релігійному живописі основна, але фонові кольори і навіть найдрібніші деталі також мають свою місію і впливають на загальне сприйняття. Створення однієї картини може тривати від кількох тижнів до кількох років. Це все треба витирати, треба готувати другу кістину. Своїми вміннями і навичками Олександр Хапкін вже майже 40 років ділиться з учнями Олександрійської дитячої школи. Цей напрямок професійної діяльності передбачає різножанровість і багатогранність. Тож митець пише і портрети, і пейзажі, і натюрморти. У мене вийшло таке питання, чому я маю зациклюватись на одному релігійному живописі, якщо професіонал має себе висвітлювати в різних напрямках. Ось всі напрямки, вони якби збагачують своїм кожному і одне одному допомагають. Макраме, чеканка, скульптура, монументальний живопис, скульптурне пано – всі ці техніки також добре знайомі митцю. Співпрацює художник з видавництвами і ілюструє дитячі книжки. За роки педагогічної діяльності виховав 1500 художників. Значна частина учнів обрала мистецтво справою життя.
Він для мене приклад, як треба відстоювати свою лінію в мистецтві. Тобто він, колись я звернулася до нього зробити копію, у мене був такий замовник, і він попросив намалювати квіти з інтернету, скопіювати чусь роботу. Олександр Ільич на мене так образився. Він сказав, я що тобі маляр, чи що, я копії не роблю. Тисячі робіт Олександра Хапкіна виставлялись і зберігаються у колекціях різних країн світу. А ікони прикрашають стіни як маленьких церков, так і великих храмів. Зокрема, церкву Святого Володимира в Парижі. За значний внесок у культурно-освітній розвиток нашої держави з 2016 року носить звання заслуженого художника України. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Проявляти творчі здібності 10-річний Платон Левков почав ледь коли йому виповнилося 2 роки, згадує мама художника. У родині творчих особистостей не було, тож пристосовуватись довелось усім членам родини. Наталія Левкова розповідає, син сам наполягав на тому, що йому потрібно навчатися і покращувати майстерність. Ось перший малюнок, власне. Платона була така особливість, йому подобались ляльки, поні всякі до років, мабуть, 6. Наталія Левкова зберігає кожну ілюстрацію сина. Їх назбиралось уже понад 100. Втім, найулюбленіше – це її портрет. Його Платон презентував мамі на день народження. Коли у нас з ним якийсь конфлікт, ми там можемо про щось сперечатися, він йде в кімнату і повністю собі відмикається і малює, і в нього виходить щось таке супергарне, він іде, і мама, я намалював, тепер в мене настрій краще. Понад 3 роки Платон навчається малюванню у професійної художниці. Переважно на уроках вчаться зображати портрети. Валерія Коява каже, людські обличчя малювати нелегко. Взагалі анатомія – це одне із найскладніших направлень для зображення, оскільки є багато особливостей в построєнні, потрібно знати приблизно розположення кожної кості, як наращується на неї мишечний каркас. Переважно Платон малює жінок. Воліє зображати не просто красивих, а й стильних. Це, мабуть, мій другий рисунок чоловіка. А от це перший рисунок чоловіка. На черговому занятті художник вирішив зобразити Хо Ен Чон. Це південнокорейська модель та актриса. Азіатська зовнішність неабияк привернула увагу Платона. Маленькі глаза, великі губи, взагалі рідка зовнішність дуже. Волоси класні дуже. Майже рік Платон Левков навчається малювати на графічному планшеті. Над цифровою ілюстрацією може працювати понад 4 години. Що у мене є? Наверно, вот это мне нравится. Правда, она такая темная. Нині Платона цікавить дизайн та мода. Нерідко створює фешн-ілюстрації. І хоч з майбутньою професією остаточно ще не визначився, малювати не перестане. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Дев'ятого жовтня очікується погода без опадів. Вітер північно-східний з переходом на південно-східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 10 до 16 градусів тепла, вночі від 0 до плюс 5 градусів. У Кропивницькому в день очікується 11-13 градусів вище нуля, вночі від 2 до 4 тепла.